Дослідне господарство «Пасічна» у Старосинявському районі. Таких плантацій в області немає більше ніде. Це хміль – рідкісна і дуже вибаглива культура, яку у Пасічні вирощують уже десятки років. Хміль – це дуже тяжкий труд. Це взагалі дуже така рослина ніжна. Ми дуже багато труда заклали, дуже багато всього заклали. Тепер, коли вже доходить діло до збирання врожаю, нам поблокували рахунки, а це грозить тим, що ми можемо втратити врожай. А втрата врожаю – це мільйони. Страждають люди, страждають наші сім'ї, бо не будуть мати зарплати. У Пасічній хмелем в цьому році засіяли понад 30 гектарів землі. Щосезону культура дає до 5 мільйонів прибутку місцевому дослідному господарству. Але в цьому році, схоже, принесе лише збитки. Плантації не змогли вчасно обробити, бо немає ні добрив, ні засобів захисту рослин. Урожай просто на очах знищують шкідники. Є кошти, але у нас така зараз склалася ситуація, що нам заблокували рахунки. І ми не можемо взяти ті препарати і обробити. Є техніка, є гроші, а нема, не можемо ми проплатити. Заблоковані банківські рахунки і загроза зриву усієї жнивної кампанії – це результат війни за посаду директора дослідного господарства «Пасічна». Вона триває, відколи Академія аграрних наук України передала це підприємство у підпорядкування Вінницькому науково-виробничому центру «Соя». Бо це передбачала нова концепція Академії. Над кожним дослідним господарством має стояти якась наукова установа. На Хмельниччині такої не знайшлося, тож «Пасічну» підпорядкували вінницьким науковцям. Нові покровителі захотіли, щоб прибутковим господарством керувала своя людина. Оці всі зміни кадрові, чехарда, вони здійснювались науково-виробничим об'єднанням «Соя» від Вінниці. Можливо, в якійсь мірі не інформована президія академії, президент. Можливо, за великим колом питань вони достатньо не відпрацьовані і зі сторони президії академії. Я допускаю, що таке було. Такого не повинно бути, тому що стабільність у всьому світі вважається запорукою успіху. Стабільність у державі, стабільність у господарстві, стабільність у сім'ї – це є ті чинники, які визначають, ну, якість життя. Але працівники господарства підозрюють, насправді вінницьких патронів цікавили не наукові розробки і технології, а тутешня родюча земля. Її нібито планували передати у користування комусь іншому, тому й хотіли направити сюди зручного для себе директора, щоб ні в кого не виникало питань. Їм буде вигідно, доведуть нас до банкрутства. І будь ласка, все нам людечку. Їм потрібні не наші хміль, не наша ферма, ні наші, нічого не потрібно, ні люди ці не потрібні. Їм треба землю. Все. Отак я розумію теперішню ситуацію. Тому що допомогти не хоче ніхто, зато йде боротьба за владу. Хіба ж так можна? Навесні місцеві селяни змогли відстояти господарство, і тимчасово виконуючим обов'язки керівника став на той час заступник директора Пасічної. Він пропрацював на посаді рівно 3 місяці і зумів організувати посівну. Однак, каже Віталій Корчевний, його таки з'їло керівництво Вінницької «Сої» та переконало Академію аграрних наук у профнепридатності керівника. За те, що я не виконував його злочинних наказів, ви будете звільнені. Я кажу, за що? На вас поступила така скарга, щоб жнива організував банду, яка має розкладати пшеницю, зерно має розкладати. Це такий науково-виробничий центр створили, якусь таку прокладку, що ми не можемо зрозуміти для чого. І він взагалі по статуту не мав права втручатися в господарську діяльність господарства. Вже з 3 липня Пасічну офіційно очолює призначений Академією аграрних наук Григорій Гудима, який раніше працював у структурі Кабміну. Він має досвід роботи в аграрній сфері, каже, що хоче і вміє керувати подібними господарствами. І переконує, що мав великі плани щодо розвитку Пасічної. Збільшити поголів'я верха, збільшити поголів'я свиней, покращити умови праці, покращити урожайність зернових і технічних культур. І при цьому всьому дотримуватися, саме головне, економічної ефективності, збільшити заробітну плату людям і покращити умови праці. Але втілити ці плани у життя пан Гудима не зміг. Працівники підприємства, запевняє, не пустили чужинця навіть на територію. Я хотів приступити, мені цього не дали зробити. Хто не дав? Є добрі люди, які прибігли білим до контори і підняли бучу, що... Я вимушений був поїхати. Я проїхав на підприємство подивитися хоча б де що робиться, за мною тут же шлейф.
Через те, що Григорій Гудима не зміг сісти у крісло директора, банківські рахунки господарства несподівано заблокували. Аби рятувати підприємство і не зірвати жнива, працівники вирушили до Академії аграрних наук на перемовини. Там дали добро, щоби трудовий колектив влаштував збори і сам обрав тимчасового директора. Більшістю голосів ці люди підтримали свого колегу, агронома Миколу Латку. Чи стане він керівником офіційно, ще невідомо, але обіцяє витягнути господарство з прірви усіма можливими способами. Я хочу, щоб господарство могло зібрати той врожай, що виростили. Будемо робити кроки. Нам треба солярки, будемо продавати по одному поросяті в день, будемо купляти солярку бочками, возити. Ну, ми будемо збирати врожай. Так само будемо сушити. Но нас задушать то, що на сьогоднішній день ми вже винні штрафних санкцій 30 тисяч ні за що. За те, що ми не своєчасно не заплатили податки. Завтра буде 60, післязавтра 90. Але кадрова лихоманка і на цьому не закінчиться, бо директором Микола Латка, якщо і буде, то з приставкою ВО. Ці чвари з призначенням, перепризначенням, вони будуть ще 2-3 місяці тягтись, поки не буде оголошено конкурс і не буде обрано діючого керівника згідно порядку, який буде прийнятий президією Академії 26 липня цього року. Моя думка така, що хай би сіли вдвох Григорій Григорович і Віталій Володимирович і знайшли консенсус і вдвох, і академія б це оцінила, і колектив би це оцінив. Сьогодні розблоковані рахунки, завтра пішла техніка в поле, і вони би були в честі у працюючих в колективі господарства і в академії. Конкурс на посаду директора має відбутися у серпні, і вже тоді дослідне господарство нарешті зможе отримати стабільного керівника. А днями Академія аграрних наук планує розглянути питання щодо виходу пасічної з підпорядкування сої. Це було однією з головних вимог трудового колективу господарства. На думку працівників, пасічна лише так зможе оговтатися. До речі, це дослідне підприємство завжди було гордістю не лише району, а й усієї області. Це є візитівка Старосинявського району, раніше воно було і візитівкою Хмельницької області. Це єдине господарство в Хмельницькій області, яке займається вирощуванням хмелю. Це господарство потужне і по тваринництву, і по рослинництву, яке має гарні виробничі показники. Це є бюджетоутворююче підприємство Старосинявського району. За 2016 рік до зведеного бюджету, до державного і до місцевого, господарством сплочено більше 8 мільйонів гривень. Якщо рахувати тенденцію сплати податків в цьому році, розрахунково до кінця року господарством буде заплачено до бюджетів різних рівнів більше 12 мільйонів гривень. Зараз, окрім рідкісного для Хмельниччини хмелю, у пасічній вирощують пшеницю, причому урожайність значно вища, ніж середня в області. А ще тут є ячмінь, цукрові буряки, соняшник і кукурудза. На тутешніх фермах утримують велику рогату худобу та свиней. У господарстві працюють більше 200 пасічнянських селян. Більшість – це молоді люди. Працівники підприємства сподіваються, що мудрим науковцям та академікам таки вистачить розуму не знищити їхнє господарство.